Нещодавно ми побачили липневий стрім розробників Ashes of Creation. Більшість інформації була вже відома, але те, що показали, мене все ж таки вразило. Нам нарешті презентували вузли 4-го рівня, розповіли про поточні досягнення, передрелізні плани щодо фази 3 та дали зазирнути за лаштунки роботи команди QA. Привіт, друже! Ти на каналі Happy Grave UA і з тобою я, Happy, твій гід у світі Ashes of Creation. Щось я трохи забарився з новим відео, проте краще пізно, ніж ніколи. Еге ж? Однією з головних тем липневого стріму став Dynamic Griding. Те, що робить Intrepid, і те, що намагається зробити Star Citizen, але ще не досягли. Це можливість для серверів самостійно вмикатись і вимикатись, щоб підтримувати велике навантаження у певних зонах гри. Це не просто модне слово, а реальний апгрейд у порівнянні з Static Griding, яке наразі використовують Star Citizen, Dune Awakening, PAX Day чи Mortal Online та інші, де сервери поділені статично і не підлаштовуються під поточну ситуацію. Intrepid уже частково випробували цю систему. Під час останніх тестів додаткові сервери вмикали вручну, бо не вистачало гравців, щоб алгоритм автоматично спрацював. Зараз мета – відточити метрики, щоб система сама знала, коли підкрутити потужність. Для фази 3 це буде серйозна зміна, і як не крути, тут дійсно краще не поспішати, ніж отримати вже знайомий лагфест. Перехід на Unreal Engine 5.6 вже стався на PTR, і це помітно, навіть без FPS-лічильника. Картинка стала соковитішою, гра працює стабільніше, а вильоти? Які вильоти? На лайв-серверах хоча б один краш за сесію був звичайною справою, а тепер повний релакс. На PTR вже можна зазирнути в нову зону Anvils – ковадла, але вона ще в роботі. Полірують стартову область, підганяють квести, виправляють баги, додають необхідні асети. Intrepid заздалегідь дали знати, що ця локація ще не готова для повноцінного тестування. Хоча вайб мені вже подобається, навіть у такому стані. Паралельно оновлять і сам Riverlands. Розробники хочуть, щоб кожна зона дарувала відчутно інший досвід, як у старих добрих ММО на кшталт World of Warcraft, де стартова локація могла стати рідним домом для гравця. Звісно, потужна ностальгія не дасть порівняти ці дві гри впритул, але дайте Ashes шанс. Попереду нас чекає другий континент, сповнений своїми унікальними місцинами. Масштабний ребаланс економіки та характеристик у самому розпалі. Це одна з головних причин, чому фазу 3 відклали. Intrepid чесно кажуть, зараз вони полірують уже обіцяне, а не додають щось нове. До пакету робіт входить налаштування Dynamic Griding, оновлення механік спорядження, зміни у зборі ресурсів, фікс солідного беклогу багів та проблем з архетипами. Зміни в рецептах крафту тестуватимуть поступово на PTR, щоб не повторити старі фейли. А ще нас познайомили з новим членом команди – Гектором, який розповів нам про баги, відгуки та процес роботи з ними в Intrepid. Такі знайомства – це корисно для спільноти, коли розробники показують, хто ще працює над проєктом. На стрімі показали вузол 4-го рівня у зоні Anvils, ймовірно прибережний вузол Калторум. Він ще не завершений, але виглядав доволі масштабно, і я був задоволений побаченим. Атмосфера була дуже схожа на справжнє містечко. Дехто очікував більших міст, але мені подобається компактний функціональний дизайн. Навіть 4-й рівень вузла вже помітно більший за доступне на лайв-серверах село. Яких масштабів можна очікувати від 5-го рівня міста? Ще одна свіжинка – Crate System. Якщо раніше ви купували товари у мисливця та ганяли їх караванами або кораблями, то тепер можна скрафтити все самому, взяти на спину і понести світ за очі. Для зручності у грі з'явилося вікно товарів, яке підкаже, в якому вузлі можна продати їх за кращою ціною. Але є нюанс – з вантажем ви рухаєтесь повільніше. Щодо реліквій, то деякі можна нести, інші ж тільки возити. І звісно, у PvP можна відібрати чи втратити ящики. Плюс їх можна використовувати для будівництва у вузлах, що відкриває нові можливості. Ще одна гаряча тема – конкурс на PTR із нагородою у вигляді рідкісного маунта Shatterclaw. Приз отримає гравець, який за 3 дні набере найбільше золота, ресурсів, досвіду або першим знайде і відтворить новий експлойт. І тут думки розійшлися. Одні вважають, що це крутий спосіб підняти активність, інші, що це стимулює гринд заради цифр, а не тестування. Можливо, варто було б винагороджувати саме за унікальні баг-репорти чи щось таке, не знаю.
і деякі інші новини. Смерть вузла під час облоги відклали до 2026 року. Воно, мабуть, і на краще. Є відчуття, що ця система буде сприйнята досить прохолодно. Вторинних архетипів не буде на початку фази 3 і навіть у великому оновленні у листопаді. Зі слів Стівена, спочатку мають випустити Самонера. Можливо, оновлення в листопаді – це саме він. Потім баланс існуючих архетипів, включно зі змінами дерева навичок та введення грейдів, можливості вкладати більше, ніж одне очко в навичку. І лише потім вторинні архетипи. Першими на черзі будуть архетипи танка та клірика. Фаза 3 – це великий рубіж. Ashes of Creation отримає нове технологічне ядро, економіку, що працює, і контент, який зробить світ більш живим. Залишається лише трошки потерпіти, і можна буде оцінити, наскільки гра змінилася. А що про це думаєш ти? У коментарях під відео є посилання на наше українське ком'юніті у Discord, гільдію, а також мій Telegram і Twitch канали. Маєш гру та хочеш грати разом? Приєднуйся до Ukrainian Pub. До зустрічі у світі Верра!